дивиться у поліцейські хвилі. Біжать всім, руки на полу, поліція працює! Зухвалі викрадачі людей на Київщині. Чоловіка саме положили от у того. Як карний розшук спіймав бандитів гарячим слідом. Це група, знаєте, а-ля 90-х. Доїздилися, як на Полтавщині поліція затримала банду викрадачів автомобілів. Встановлена причетність вказаної групи до 18 заволодінь. Хто сприяв зловмисникам, які нахабно орудували в трьох областях. Вони працювали десь біля 5 місяців. 200-та модель Мотороли або як працюють соціальні ліфти на Донбасі. Його мали ліквідувати ще в Луганську. І кому з російських терористів приготуватися наступним. Його кончина, вона являється ударом по нашому російському ділу.